В обласному центрі очікують на тест-систему, яка має прибути на Прикарпаття. Це каже очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків. Зараз є вкрай потрібним, оскільки кількість хворих на коронавірус щоденно збільшується. Станом на 23 березня відомо про 5 інфікованих коронавірусом прикарпатців. Одна із них – 56-річна мешканка, кілька днів тому від захворювання померла. Ще 4 зараз знаходяться на лікуванні. Їх стан задовільний. Буквально вчора ввечері ми знали ще про додаткових 3 випадки підтверджених коронавірусу. Зокрема, ці 3 особи, вони є з міста Івано-Франківська. На жаль, це є контактні особи тої жінки, яка померла, і саме у них було виявлено наявність коронавірусу. Хочу сказати також, щоб не всі думали панацея, скажімо, експрес-тести. Так, відкрию вам таємницю, попередній експрес-тест у чоловіка, який, до речі, в хорошому, він в нормальному стані, тобто він досить себе відчуває добре, але попередній експрес-тест не дав підтвердження коронавірусу, тільки лабораторний дослідження дали підтвердження того, що він є носій коронавірусу. На щастя, всі ці 3 особи, які підтвердили коронавірус, є в задовільному стані, тобто чоловік в легкій формі, інші 2 особи, ну скажімо, середньої тяжкості, і взагалі в області, Івано-Франківській області, немає зараз тяжких хворих, тобто всі десь середньої важкості, і це є дуже добре. Наразі, додає Руслан Марцінків, місто Івано-Франківськ має отримати 300 експрес-тестів. В першу чергу вони будуть використовуватися для міських закладів, ну, зокрема, це якраз люди, які поступають з пневмонією, для того, щоб потверджувати. Хоча я хочу, щоб місто Франківськ отримало до кінця тижня, ну, принаймні декілька тисяч тестів, щоб ми могли так по-серйозному тестувати. Але ще раз наголошую, експрес-тести, вони не дають 100% гарантії на те, що у людини немає коронавірусу. Тільки лабораторні дослідження, тільки ПЛР-системи дозволяють отримати. І я надію, що сьогодні головний лікар санітарний отримає цю систему, ми зможемо мати таку систему тут, в нашому регіоні. Окрім того, для обласної інфекційної лікарні нині завдяки місцевому підприємцю закупили систему вентиляції. Ще одну, каже міський голова, планують придбати найближчим часом.